нагадаю, як веслувати. У нас два типи весла буде. Є рівна, є з розворотом. Перед початком запливу на каяках інструктор дає професійні підказки. Учасники заходу, військовослужбовці та члени їхніх родин. Олександр нині проходить відновлення після 4 місяців боїв під Криміною. Чоловік розповідає, захищає Україну з 2014-го, тож можливість перезавантажитися необхідна. Прогулянка на каяках для оборонця – справа знайома. А тепер хоче опанувати ще й сабборд. Вода забирає негативну енергію, а так як нам на реабілітації потрібна вода, потрібні сплави. На цей раз я з собою взяв побратимів, котрим потрібно, тому що психологічна реабілітація – це дуже основна частина. Я сам на собі це просто прочувствував, тому що я воюю з 14-го року. Тому це дуже круто, що вони це організовують. І ми сюди летіли дуже швидко. На захід прийшла і дружина військового з дітьми. Олена каже, такі прогулянки є корисними для воїнів та їхніх близьких. Адже захисники мають набиратися сил, аби боронити свою країну. Корисні, вони об'єднують, вони надихають, додають сил, бо військовим дуже потрібно відчувати не тільки бойовий дух, але й відпочинок вони мають теж отримувати. Перед кожним запливом інструктаж із правил безпеки. Усі каякери повинні одягнути рятувальний жилет. І тільки після цього можна виходити на прогулянку Дніпром. Організувала таке дозвілля для військовослужбовців місцева влада. Обов'язок адміністрація проводить такі заходи для того, щоб учасники бойових дій, чи то самостійно, чи то з родинами, могли побути в тому середовищі, де їм комфортно, де вони хочуть провести свій вільний час, щоб бути максимально близько з природою, щоб відволіктись від повсякдення, розслабитись, перезавантажитись, як то кажуть, цей нелегкий час. Прогулянки на каяках для військовослужбовців уже традиційні. Беруть свій початок ще з 2015-го. Скасувати захід довелося торік через небезпеку ворожих атак. Але цьогоріч традицію відновили. У планах на зиму – катання на ковзанах та спартакіади. Дар'я Візір, Олександр Пронський, Дніпро, 5-й канал.